За словами політичних експертів, нинішні парламентські вибори стали найбруднішими в історії України. За період передвиборчої кампанії до правоохоронних органів надійшло близько 400 повідомлень про порушення виборчого процесу. Частішають випадки мінувань закладів, де розташовані виборчі дільниці. Тож 21 липня дбати про публічний порядок і безпеку будуть близько 11 тисяч правоохоронців. Серед них – працівники ДСНС, поліцейські, військовослужбовці Нацгвардії та курсанти. Резерв у нас сформований – це групи швидкого реагування на випадок якихось надзвичайних ситуацій. 455 поліцейських. З кого формувається група швидкого реагування? Це полк поліції особливого призначення, 265 працівників поліції. Підрозділи патрульної служби поліції особливого призначення, це у нас Січеслав, Кривбас, Дніпро-1, 80 чоловік, конвойний підрозділ, 30 чоловік і підрозділи тактично-оперативного реагування управління патрульної поліції. Також правоохоронці нагадали про випадки, які підпадають під адміністративні порушення. Це фотографування чи пошкодження бюлетеня, а також його винос за межі виборчої дільниці. Кримінальна відповідальність загрожує за спробу повторного голосування та ймовірний підкуп виборця. В цьому випадку відповідальність лежить і на тому, хто голосує за гроші. Простий виборець, якщо до нього поступають певні пропозиції щодо отримання якоїсь винагороди за дачу голосу за того чи іншого кандидата, то такі дії виборця при отриманні винагороди вже підпадають під Кримінальний кодекс України, а саме частина першої статті 160, і такі дії можуть призвести до обмеження волі на строк до 2 років. Співробітники правоохоронних органів зауважують, 20 липня починається День тиші, тож будь-яка агітація з цього дня заборонена. Таке порушення законодавства карається штрафом. Юлія Черкаська, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».